салатний гурман, тоді будьте обережні. Особливо купуючи улюблені страви, заправлені майонезом чи сметаною у магазині. Аби уникнути харчових отруєнь, ревізори СЕС взяли під ковпак усі торгівельні мережі області. І перші результати перевірок не зовсім втішні. А на сьогоднішній момент у нас дійсно є перші тривожні дзвоночки, коли йде нестандартна продукція, іменно салатів по БАК-показателям. Висіваються бактерії групи кишечної палочки. В основному це салати, такі як олів'є, столичний, то есть это многокомпонентные салаты, где идут и колбаса, и майонез, и сметана. На салатах та іншій продукції обов'язково має бути маркувальний ярлик. На ньому ж усі дані і про дату виготовлення, і про термін зберігання. Каждый человек должен думать о своем здоровье. И прежде всего, придя в любой магазин или в супермаркет, покупая тот или иной товар, он должен прежде всего посмотреть, при каких температурных условиях эта продукция хранится. Потому что продукты питания сейчас называются с высоким уровнем риска, или продукты скоропортящиеся продукты питания должны храниться при температуре плюс 2, плюс 6 градусов. Ревізії СЕС – це не одноразова акція, а систематична робота. Її щороку проводять з травня по вересень. І щороку майонезно-сметанна кулінарія під особливим наглядом. Востаннє салатне табу виносили 2006-го. Якщо не будуть виконуватися постановление главного государственного санитарного врача, территориальный СЭС или ГОРСЭС, значит, принимаются меры административного воздействия. Значит, во-первых, это штрафные санкции. Если предприятие и постановление не выполняется, значит, передаются дела в прокуратуру. Поки кулінарне табу у Дніпропетровську під питанням. У разі ж виявлення продажу неякісних салатів, заборони на їх реалізацію чи обмеження на окремі їх види не оминути. Остаточно картина проясниться після колегії обласної СЕС, яка має відбутися 30 червня. Галина Яковенко, Вікторія Машкіна. Деталі.